найменшої кількості хворих, перевезення зброї та цигаркового даху наша команда розпочинає новий інформаційний тиждень. В студії для вас працюю я, Анастасія Литвин. І далі у випуску ви почуєте також про таке. Локдаун позаду, як Львів повертається до звичного режиму життя. Жертвами тихого вбивці на Львівщині стає дедалі більше людей. Чи можна розпізнати чадний газ та як допомогти, якщо таке отруїлись? Флорбольний рік розпочато. Чинні чемпіони України львівський «Лемберг» вдома прийняв третій тур чемпіонату України вищої ліги. Вірус на відпочинку. Найменшу кількість хворих на коронавірус за добу виявили в Україні. Йдеться про часовий проміжок, починаючи з середини вересня 2020 року. Тоді найменший показник був майже 2,5 тисячі нових хворих. Напередодні ж зафіксували 2516. За даними МОЗу, за добу одужали 5783 осіб. Число вже здорових перевищує зареєстровану кількість нових інфікованих 17 діб поспіль. Щодо Львівщини, то тут виявили 138 нових хворих на COVID-19, серед них 60 жителів Львова. Загалом же минулої доби лабораторні центри провели 189 ПЛР-тестів. Цикл різдвяних свят позаду, як і локдаун. Саме такими межами та карантинними правилами львів'янам запам'ятається початок 2021-го. Після близько тритижневого локдауну містяни повертаються до вже, можна сказати, звичного режиму життя. Як відбувається цей процес у Львові, знають наші журналісти. Кінець локдауну і знов адаптивний карантин. Від 25 січня країна офіційно вийшла із посиленого карантину та повертається до обмежень, які діяли наприкінці 2020-го. Посадовці та медики певні, ціль досягнуто, мовляв, про це свідчить остання статистика. Ідея впровадження локдауну після святкування новорічних і різдвяних свят себе виправдала. Не зареєстровано стрімкого зростання кількості хворих на ГРЗ і підозрілих на ковід після новорічних та різдвяних свят. Відтак, в Україні в цілому зафіксували рекордно низьку кількість інфікованих – 2516. Натомість думки львів'ян щодо дієвості впровадження посиленого карантину різняться. Одні певні очікування в повній мірі себе не виправдали, хоча й у цьому винні самі люди. Я думаю, що ні, не справдились. Ну, ви бачите, які були черги в епіцентр там, чи в будь-який інший магазин з тими онлайн-замовленнями. Це було складно щось купити, щось дістатись до якогось магазину. І люди як стояли в чергах, просто замість того, щоб зайти в магазин купити і вийти, стояли в чергах. Потрібно, але потрібно, щоб всі поголовно, а не так. Один ходить в масці, другий не ходить в масці. Подивіться, що в супермаркетах робиться. Раніше там приймали міри, міряли температуру на вході, ще щось більш-менш строго, по крайній мірі, то було. Трошки навіть оця сама процедура людей дисциплінувала. А зараз, знаючи психологію наших людей, їх хіба закрити на колодку вдома, то може це би було виправдано. Так, я думаю, що так. Що ці обмеження доцільні, тому що люди не дотримуються елементарних правил. Навіть не в час локдауну, а поза локдауном теж. Інші ж кажуть, локдаун спрацював, тому й кількість інфікованих кардинально знизилась. Ну, можливо, так. Ну, можливо, так. Якісь обмеження все одно повпливали на стан людей. Так, я думаю, що кількість захворілих зменшилась, і це добре. Ну, на мою думку, справдилося. Тому що, по-перше, позакривались всі заклади, всі працюють на виніс, це вчора було особливо помітно, да? Ніхто нікого нікуди не пускав, і кількість хворих щодня вона була не такою, якою була до локдауну. Фахівці переконують, посилений карантин все ж зумів стабілізувати і під ситуацію в Україні, зокрема розвантажив медзаклади, тоді як надалі втримання статистики на такому рівні лише в руках громадян та їхньої свідомості. Громадянам потрібно дочекатися періоду проведення вакцинації, а до тих пір три простих правила залишаються в силі – маска або респіратор, соціальна дистанція і гігієна рук. Але ще дуже важливо, щоб контактні, які проживають разом з особою, яка захворіла, працюють з нею в кабінеті, вчаться в одному приміщенні, контактні повинні залишитися вдома на 14 днів. Не виключає фахівець і невеликого зростання кількості ковідних хворих. Мовляв, не варто забувати про можливе повторне зараження, надмірну активність спілкування зараз. Та ще є ті, хто у період свят просто не звертався до медиків і не здавав тест. Тим часом за парти з понеділка повернулися і львівські школярі. Відтак, як і до посиленого карантину, вони навчатимуться за змішаною формою, каже головна освітянка Львова Зоряна Довганик. Це і різний початок навчання.
для різних вікових категорій. Уроки будуть розпочинатися у різний час. Це у випадку, якщо, наприклад, захворіла дитина чи захворів вчитель, обов'язково класи будуть йти на самоізоляцію. У випадку, якщо 50% учнів перебуває чи педагогічного складу перебуває на самоізоляції, будемо призупиняти освітній процес і переводити школу на навчання з використанням дистанційних технологій. Автономію освітні заклади міста мають щодо вибору структури навчального року. Якщо, наприклад, школа собі організувала канікули ще й, наприклад, весняні один тиждень, то звичайно, що навчальний процес вони продовжили до червня місяця, хтось до 4-го, хтось до 10-го. При цьому початкова школа, як правило, навчатиметься наживо, наголошує чиновниця. Та лише при випадках ковіду конкретні класи йтимуть на самоізоляцію або ж дистанційне навчання. Отож, посилений карантин позаду, та для когось він залишив постанови чи протоколи. Було складено 444 протоколи по статті саме 44 прим. 3, частина перша. Це на суб'єктів господарювання. А також близько 1900 постанов, які були винесені саме на громадян, які знаходились в громадських місцях без масок. Відтак, громадянам-порушникам загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень, тоді як за недотримання посиленого карантину підприємцям доведеться викласти від 34 і вище. Якою сумою обмежиться конкретний випадок, вирішуватиме суд. Марічка Драбич, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів». Вогненебезпечно. Власник будинку загинув унаслідок пожежі. Займання трапилось на території одного з приватних господарств в селі Бабина. Полум'я повністю знищило дерев'яний житловий будинок. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло 27-річного власника помешкання. Про це повідомляє обласна ДСНС. Цього ж дня вогонь спалахнув у Львові, а саме на 9-му поверсі будинку на вулиці Венеціанова, 15. На момент прибуття рятувальників з вікон вибивався густий чорний дим. Гасили займання близько 20 хвилин. У цьому випадку з людей ніхто не постраждав. Причинами, обставинами подій займаються правоохоронці. Жертвами тихого вбивці стає дедалі більше людей. Опалювальний сезон на Львівщині в розпалі. От про правила безпеки, які рятують від чорного газу, знають не всі. Ця смертельна загроза може накопичуватись тоді, коли в приміщенні немає кисню, зачинені вікна або ж погано працює вентиляція. Чи можна розпізнати чорний газ та як допомогти, якщо таки отруїлись ним, розкажуть наші журналісти. 23 січня сталося 4 випадки отруєння чадним газом. Наступного дня ще 2 та один інцидент зафіксували 25 січня. Лише початок року, а статистика уражень невидимим вбивцею на Львівщині вже б'є рекорди. Трапитися така неприємність може і з вами, незалежно від того, стара піч у вашій квартирі чи сучасна газова колонка. Чадний газ з'являється, коли у приміщенні виникає брак кисню. Герметичні вікна та двері зачинені, а система вентиляції забруднена чи має несправність. Майже в 90% в тих приміщеннях, де відбувалися такі всякі отруєння, був електричний вентилятор. Або в вентиляційному каналі, або над плиткою в кухні, то в тому самому вентиляційному каналі. Тобто електричний вентилятор він створює зворотню тягу в димовому каналі. І тоді ті відпрацьовані гази, які мають виходити в атмосферу, вони назад повертаються в приміщення. Користуватися газовими приладами варто лише за наявності тяги у димоходах і вентиляційних каналах. Відтак, за цим необхідно завжди ретельно пильнувати та щонайменше двічі на рік їх прочищати. Біду може накликати і встановлена на кухні електровитяжка. Включається витяжка. В такому приміщенні у нас встановлена або газова колонка, або газовий котел з відводом димових газів в димохід. І ми створюємо цим зворотню тягу. Ми витягуємо продукти горіння, які повинні йти в димову трубу, ми затягуємо цією витяжкою у середину приміщення. Мінімальні дози чадного газу також можуть бути смертельними. Потрапляючи у кров, він сполучається із гемоглобіном і той вже втрачає здатність розносити кисень по організму. У такому випадку людина помирає від задухи. Окрім правил поводження із газовими приладами, варто придбати ще одну річ – сигналізатор загазованості. Всього декілька сотень гривень. І про витік газу ви почуєте одразу. Треба убезпечити себе, скажімо, треба поставити сигналізатор загазованості. Тому що він дає слуховий світловий сигнал, і тоді людина розуміє, що щось приміщення не то. Тому що чадний газ, він не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Тому його можна оприділити тільки приладно. Якщо сигналізатор пищить, значить треба викликати аварійну службу. Аварійна служба приїде, зробить обстеження, і тоді буде зрозуміло, в чому він почав пищати. Якщо у морозну погоду не хочете умовно випускати тепло на вулицю і постійно тримати привідчинену квартирку, найкраще у приміщеннях, де і розташована газова техніка, встановлювати незвичайні пластикові
пластикові вікна, а зі спеціальним віконним розпровітрювачем. Вікно має бути в обов'язковому випадку привідкрите. Якщо це є пластикове вікно, тоді там є спеціальний пристрій, називається віконний розпровітрювач, який встановлюється в раму, і та щілина забезпечує цілодобовий приток повітря в це приміщення. Тобто герметично закривати вікна і двері, де відбувається горіння, категорично заборонено. Не надто особливими є і симптоми отруєння чадним газом. Наростають симптоми, розвивається головокружіння, потемніння в очах, мурашки перед очима, розвивається тошнота, може бути рвота від одного до кількох раз. При тяжкому отруєнні потерпілий може втратити рівновагу, зір чи свідомість. Відтак, єдиний порятунок у такій ситуації – забезпечення надходження якомога більшої кількості чистого повітря. Максимально відкрити вікна, двері, вимкнути всі прилади і краще навіть не відкривати вікна, двері, а вивести людину на вулицю, де буде висока концентрація повітря. Потрібно розуміти, що ми з часом того, що є головний біль, є блювота і головокружіння, і з часом того, коли людина втрачає свідомість, може пройти кілька хвилин. Якщо є такі симптоми, обов'язково покиньте приміщення, обов'язково потрібно вийти на свіже повітря. Зазначимо, що лише за вихідні на Львівщині чадним газом отруїлась 21 людина, із них 7 дітей. Дотримуйтеся елементарних правил безпеки, а у разі потреби не зволікайте і звертайтеся до аварійної служби за номером 104. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут, Львів. Маршрутка з пасажирами потрапила в ДТП. На перехресті вулиць Любінська і Петлюри позашляховик зіткнувся з громадським транспортом. Внаслідок аварії травмувались 2 пасажирів маршрутки номер 51. Про це повідомляє варта 1. У Жовтенькій ж пошкоджено задню частину, відірвано бампер. Причини ДТП з'ясовують експерт. Видав себе сам. Водій перевозив у своєму авто зброю та боєприпаси. Правоохоронці зупинили іномарку на іноземній реєстрації за порушення ПДР. Однак натрапили на небезпечну знахідку. За інформацією Нацполіції, під час перевірки полісмени з'ясували, що водійське посвідчення 34-річного жителя Івано-Франківська підроблене, а на задньому сидінні лежать предмети, схожі на зброю. А саме 2 револьвери, пістолети, набої до них. Водія затримали. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Наразі відкрили кримінальне провадження. Затриманому загрожує до 7 років позбавлення волі. Цигарковий дах. Митники знайшли в автівці майже 5 000 контрабандних пачок сигарет. Як повідомляє відомство, 43-річний житель Чернівецької області мікроавтобусом прямував з України до Польщі через пункт пропуску Краківець-Корчова. Під час митного контролю фахівців виникли підозри про можливе приховування товарів. Автомобіль скерували в місце поглибленого огляду транспортних засобів і товарів. Там спільно оглядова група митників-прикордонників виявили цигарки, що містились у 2 спеціально виготовлених тайниках, розташованих в міжсталевому просторі кузова автомобіля. Загалом там було 4760 пачок сигарет. За цим фактом склали протокол про порушення митних правил. Тютюнові вироби та автомобіль вилучили, справу скерують до суду. Реконструкція вулиці Бандера триває. З огляду на погодні умови підрядники проводять земляні роботи, замінюють колектор та решту комунікацій. Реконструкція ділянки від Городоцької до Чупринки, за прогнозами, буде виконана до кінця серпня. За словами Оксани Естеферової, директорки Львівавтодору, на відтинку від вулиці Антоновича вже облаштували понад 500 метрів водопроводу, більш як 350 метрів каналізаційного колектора, замостили бруківкою одну з ділянок, змонтували колію та плити. Після замощення дорожньої частини підрядник буде приступати до основи велодоріжки, тротуарів, також освітлення на цій вулиці і прокладання контактної мережі. Бруківку пообіцяли зберігати на будівельному майданчику в межах закритої ділянки робіт. Вся проїзна частина буде в бруківці, так як вона історично виглядала. Велосипедні доріжки в нас в асфальті. Так, а паркомісця і тротуари всі будуть замощені. Нагадаю, ремонтні роботи вулиці Бандери триватимуть у 3 етапи. Перший – від Чупринки до Антоновича, другий – від Антоновича до Героїв УПА і третій – від Героїв УПА до вулиці Городоцької.
Хабар за п'яну їзду. У Моршині поліцейські зупинили вантажівку, водій якої суттєво порушував правила дорожнього руху. Під час перевірки правоохоронці виявили в чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. А під час складання протоколу він запропонував полісменам 5 тисяч гривень, аби уникнути покарання. На зауваження та кримінальну відповідальність передбачено за хабарництво водій не реагував, тож кошти в нетверезого кермувальника вилучили. На нього відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті позбавлення волі до 4 років. Триває досудове розслідування. Окрім того, водій отримав ще й адміністративний протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Свята відбули, час повертатись до роботи, а новорічні атрибути ховати у шафу до наступного року. Відсяяла своє головна міська ялинка, нині взялися розбирати. Спершу Львів світло зняли ілюмінацію, а потім представники зеленого Львова взялися монтувати вічно зелену. Дерево забрали на підприємство, де згодом спалять. Якщо ви досі не виконали свої ялинки, вони можуть стати ще в нагоді, тож комунальники закликають їх не просто викидати в сміттєвий бак, а покласти поряд у відведені дні, щоб дерево змогло потрапити на баланс комунального підприємства і принести користь. 25-26 числа ми плануємо розмістити мобільні пункти збору в кожному районі нашого міста, де теж проведемо збір ялинок і вивеземо до нас на базу на Здемельстинську 167А, де розміщене наше тепличне господарство. Всі ці ялинки ми плануємо переробити частково на мульчу, а частково будемо використовувати для опалення тепличного господарства. Розвиток молоді Львова. Річницю своєї роботи відсвяткував міський молодіжний центр. У 2020-му тут провели понад 200 різноманітних конференцій щодо напрямків розвитку представників юного покоління українців. Більше розкажуть мої колеги далі у випуску. Святковий день у міському молодіжному центрі. Рівно рік тому тут відкрили простір, де студенти можуть розробляти свої різноманітні проекти у творчій атмосфері цього центру за філіжанкою кави. Це безкоштовно, ти можеш приходити, навчатися, працювати і проводити різні івенти. І це взагалі вважаю дуже класна можливість для молоді і не тільки для того, щоб розвиватися. Особливо в період онлайн-навчання я приходжу сюди, включаю наушники, вчуся і завжди тут приходять знайомі, якісь товариші, з якими ти в перервах можеш поспілкуватися, дізнатися щось нове. І це дуже прикольний простір. Також тут нерідко проводять свої робочі зустрічі і громадські організації. Для різноманітних конференцій та інших подій є окрема зала. Працівники центру розповідають, що зараз у них і досі триває ремонт на мінус першому поверсі. Там відкриють ще один відокремлений простір для організації подібних заходів, оскільки кількість охочих досить велика, але не для всіх вистачає місця. Нам вдалося провести понад 230 заходів, тобто це включаючи ті заходи, які ми проводили командою, навіть не в межах цього простору, тобто а поза ним. І також сюди понад 230 подій – це громадські організації, які їх, власне, тут і проводили. І також великим досягненням я вважаю те, що наш центр за рік відвідали понад 13 тисяч осіб. Цей простір на Чайковського, що називається «Молододвіжцентр.Львів», має три основні напрямки діяльності – мережування молоді, побудова соціальних ліфтів та соцдослідження. Також у місті наразі організована ціла мережа таких центрів з назвою «Твори». Окрім цього молодіжного простору, туди входять «Пікс Лаб» та «Львів Оупен Лаб». Зокрема, останній простір відкрився минулого жовтня. Ми обрали таких три основних напрямки. Це фізичний простір, де люди зможуть прийти і, по-перше, користуватися простором як безкоштовною платформою для проведення своїх подій, користуватися коворкінгом теж на безоплатній основі. Також ми здійснюємо проєктну діяльність, яка стосується популяризації науки. Також працюють над створенням наукового онлайн-контенту. Щодо цього молодіжного центру, то завершити ремонт планують впродовж 30 днів. І тоді центр зможе приймати вдвічі більше відвідувачів та проводити більше заходів для розвитку молоді Львова. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». Флорбольний рік розпочато. Чинні чемпіони України львівський «Лемберг» вдома приймав третій тур чемпіонату України вищої ліги. Клуб зіграв 3 матчі на завершальному із Луцьким «Айсбергом», побували наші журналісти. Перший період «Лемберг» розпочав агресивно. 1-2-3, а потім і видовищні 4-0 у виконанні львів'ян не залишили каменя на камені від оборони «Айсберга». П'ятий гол «Лемберг» буквально заніс у ворота волинян. Гра була дуже насичена. Ми саме початку
як сказати, попливли, і в нас далі нічого не вийшло. Ми знали, що айсберг – молода команда, цілеспрямована. У них швидкі гравці, і ми намагались грати у свою гру. Нам було легко у першому періоді. Перший період ми грали дуже агресивно. Намагались завжди бути у їхній зоні і грати у свій флорбол. У другому експериментували з тактичними схемами. Експерименти Лемберга були продуктивними. Хоч айсберг тут забив першим, але львів'янам вдалося ще 8 разів відзначитись у воротах суперників. На перерву йшли за рахунку 13-3. Хлопці були дуже, показали, як би сказати, напружену гру. Нам не було легко, я вам так скажу. І ми зараз спробуємо грати три п'ятірки, так як ми підтягнули хлопців з першої ліги. І вони вливаються в наш колектив, в нашу тактику. Здавалось, третій період – це вже суто формальність, але айсберг показав характер. Волиняни забили двічі, тоді як господарі майданчика спромоглися лише на один гол. Вдалося в кінці взяти себе в руки і грати нашу гру. Просто заспокоїли темп і все. Грали свою власну гру. Але наздоганяти Лемберг у останні 15 хвилинці уже було пізно. Матч завершився з рахунком 14-5. Свої матчі з командами «Скала» та «Нью Лайф» вони також виграли. Саме головна гра в нас була в перший день. Лемберг-Скала. Матч був теж напружений. Ми завжди були впереді на одне очко. Матч для нас теж був важким. Ми на кожну гру йдемо з ціллю взяти три очки. Ми це зробили на всіх трьох іграх. Результат успішний. Загалом у Львові відбулося 11 матчів вищої флорбольної ліги України. Між собою зіграли 7 команд з Мелітополя, Тернополя, Луцька, Рівного та Ужгорода. Львівський Лемберг продовжує очолювати вищу лігу. Алла Васьковська, Ірина Мединський, «Правда тут, Львів». Такими новинами ми розпочали новий інформаційний тиждень. Залишайтесь разом з нами і не шукайте правди на інших телеканалах, адже правда тут.